Доброго дня усім присутнім. Дякуємо всім, що дочекалися моменту, коли ми можемо розпочати наше свято. Адже від причин, які не від нас залежали, відбулася така годинна затримка. Вітання усім шанувальникам мистецького таланту. Цього зимового морозного дня в глядацькій залі Палацу культури тепло і затишно від биття ваших гарячих сердець. Тут зібрались люди, які шанують і люблять щиру українську пісню, душевне слово, жартівливий запальний танок та знаходять розраду у творіннях художника. Щиро вітаємо усіх присутніх на звітному концерті творчих колективів міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Колядуйте! Христос рождається! Славімо Його! Свічку різдвяну запалімо, Боже, щиро принесімо, кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, когось бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, Шата, ну візьміть коляду, раз ви закулядували. Да, тримайте. Дякуємо, дякуємо.
Ну, звісно, що цикл новорічних свят підбігає до завершення, але все ж таки ми хотіли б ще раз привітати вас із святами, що вже закінчуються, починаються такі надважкі робочі будні, але в будь-якому разі сьогодні буде тепло і затишно, адже на нашу сцену я хочу запросити народний жіночий вокальний ансамбль «Квартет Кришталеві Роси» міського палацу культури, щоб вони пораділи разом із вами із цієї святкової сцени. Микола Корнійович Вознюк, творчий батько і керівник цієї жіночої вокальної групи. Ну, а зараз на нашій сцені з'являться володарі гран-прі обласного конкурсу інструментальної музики «Мелодія» 2018 року. Народний гурт «Коростенські музики». Керівник Анатолій Стужок. Давайте привітаємо їх гучними оплесками. І спочатку для всіх присутніх у цій святковій залі вони заграють джаз. We'll be right back.
Сьогодні спеціально у концерт «Звіт творчих колективів» ми включили наступні номери, які продовжать нашу концертну програму, і ми хочемо їх присвятити прийдешнім подіям столітньої давнини – Українській національно-визвольній революції. Саме 22 січня справжні українці відзначатимуть день, який увійшов в історію і отримав назву «День Соборності» або «День Злуки». Зараз на нашій святковій сцені також відбудеться своєрідне об'єднання колективів. Робоча назва – «Коростенські роси» або «Кришталеві музики». Зустрічайте! Такий наш рід, і гордий, і величний, і не беруть його ні біди, ні роки. Від Бога він, а значить, буде вічно, бо заснували його справжні козаки. Наступна пісня прозвучить у виконанні справжнього коростенського козака Олега Мельниченка, а компонують народний гурт «Коростенські музики». «Козацька доля». Так себе попід гудівце, зустрів дівчиноньку вербове гільце. Дівчиноньку люба, гарна як весна, дай же мені руку, стань мені жона. Не піду, козаче, навіть і не клич, бо твій батько вітер, мати темна ніч. Рідний брат і кови, що йде у селі,
а сестрице бурки от вести. Випиває бої від тергопака, ой, лека доля, доля козака. Зашити не проси, щоб не змарнувати гарної краси, бо життя з тобою зібне як пули, адже твоя хата у степу курить. Багатство люльки та кісе, а ще гости шабля та й ото і все. Милий мій козаче, весняний розмай, зичу тобі щастя, з Богом прощавай. Милий мій козаче, весняний розмай, зичу тобі щастя, з Богом прощавай. Випивай полі від тергопа. Дякуємо за ваші щирі посмішки та теплі оплески нашим артистам і акомпаніаторам. Наш сьогоднішній творчий вечір продовжать солісти міського палацу культури, адже близько півмільйона музичних творів склав український народ. Музика – це мистецтво особливої емоційної сили. Вона може не тільки впливати на наш настрій, а й проникати у внутрішній світ кожного із нас. Так само, як це робить солістка міського палацу культури Альона Шамка із піснею «Заграва». Заграва, палає серце, як
мене зустрів, мов пісня жайво раззвучать у виті. Мені слова зізнання говорив під золоті октави громовиці. У тім раю, де крижана вода, вогнем гірському оці Чорногори, горить і душі нам переверта той жар аркану Чардашу і гори, гори. Заграва, палає серце як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграва, наче водограй. Заграва, палає серце як вогонь, згорала, не опікаючи долонь, не знала кохання там, де небо край. Заграла, заграва, наче водограй. Коли лине мелодія, то відчуваєш, що твоя душа тріпоче, ніби птах крилами. Виривається з глибин і хоче злитися в одне ціле яскравим, швидкоплинним, мінливим світом чарівних звуків. Ми, коростенці, часточка великого народу, і цим по-справжньому пишаємось, адже серед коростенців надзвичайно велика кількість людей, яка пише музичні твори та слова до них. А наш святковий концерт продовжить тріо міського палацу культури із запальним таночком піснею, яка так і називається «Таночки». Поставали польку запальну, закружляли.
Ось так практично кожен день проходять репетиції у міському палацу культури. Весело, жваво та з користю для дівчат, адже ж ви бачите, що у нас повненьких немає. Продовжується наш творчий вечір ще одна солістка міського палацу культури Ірина Сокольчук із піснею «Річка печаль». Зустрічайте. Ламає береги, там райдух спалені мости, і у безмежну даль, між берегами самоти, тече ріка печаль, між берегами самоти, тече ріка печаль, а колись кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка. Вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка. Там, де розстались ти і я, росте плакун трава, і ніжна пісня солов'я серця не зігріва. Там, де розстались я і ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка печаль, між берегами самоти тече ріка печаль. А колись кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка. Колись кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка. Кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка, а колись кохання, тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка. Вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка, нашого кохання, тут текла ріка. Ви знаєте, що дуже часто ми на свої концерти запрошуємо гостей, аби вражати вас новими обличчями та іменами. І саме сьогодні такий день, коли ми хочемо вас познайомити із новою дівчиною, новою солісткою, яка ще поки не працює у нас, але маємо надію, що все ж таки вона вирішить і обере місце роботи міський палац культури. Тому на нашій сцені молодий соліст, нове обличчя Світлана Ковган. Давайте ми її підтримаємо теплими оплесками та дружно зустрінемо, адже вона для всіх заспіває пісню, яка має назву «Україна».
Я зрозумів, у нас оператор, звукооператор трішки заснув, Свята, не переживай. Все нормально. Костя, що там? А, я зрозумів, то проблема. Ну нічого страшного. Скільки хвилин нам потрібно, аби Світлана могла подарувати свій чарівний голос? Ні, то вона вживу і співає. Музика нам потрібна. У нас абсолютно живий звук сьогодні на концерті. Ви маєте на увазі без музики, щоб заспівала? Да? Ти готова заспівати без музики? Ну давайте спробуємо. На світанку вийду я у чисте поле, привітаю знову пнем усе навколо, і у відповідь озветься вітер мудрий, захитає колоски, дерева спудить, тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Завітаю я додому на свята, зустрічає дружня вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля. Я щаслива українка молода. Тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають. Усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Браво! Браво! Святочка, ти прийшла хрещення з сценою. І я впевнений, що твій голос і твоє обличчя ще не раз почують і побачать з цієї сцени. Дякуємо, дякуємо. Ці гучні облески на твою адресу. Супер! Ну, а Костя, я надіюсь, далі фонограма є. Адже на нашій сцені квартет «Кришталеві роси», керівник Анатолій Вознюк. Слава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує. Мене вигляда, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, а мама мене виглядає щодня. Вже з яблунь сухе.
скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, то весну до тебе несуть жураві, і я з ними до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, і я з ними лину на А наш святковий вечір продовжує дівчина, яка вже з'являлася на цій сцені, але в складі тріо. І її ідея була розпочати з колядки сьогодні. Пригостили ми її цукерками, і зараз вона має відкритися по-новому. Тож на нашій сцені Людмила Бабіченко із піснею «Весна». Дуна ріка гуляє, і цвітуть сади, ще рудоються свого краю, ти мені даси. Сонце в лозах, виноград, кохання, мода впаду в сонячнім краю, сонячнім раю. Зимози крими варе, яка красива та весна, відшукати пару, підкаже нам вона. Зимози крими варе, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. Завжди там-там лунає дивної краси, шири пісня свого краю ти мені даси. Там свято і сильним лісе, і вино без краю п'єся в сонячнім краю, сонячнім раю. Зимози крими варе, яка красива та весна, не відшукати пару, підкаже нам вона. Зимози крими варе, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. Щаслива весна, агов, дарує вона кохання до рання, з вечора й до рання. Зимози крими варе, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Зимози крими варе, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. Зимози крими варе, яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Зимози крими варе, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я. На-най-на-на-на-най, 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 на-най-на-на-най, на-най-на-най.
Дякую. Зараз перед вами виступить ще одна гостя нашої святкової сцени. І судячи з усього, так дивлячись по сценарію, ми десь вже прослухали половину програми нашого сьогоднішнього святкового концерту. Тож прийшов час трошки збити темп, відпочити і послухати Колискову. Колискову із репертуару групи «Secret Garden», але у виконанні нашої української солістки і також української мови, яку вона, власне, сама і переклала. Закотилось сонце за високий берег. Опускаємо екран. Місяць із-за хмари вийшов, як із хати. Колоскову хвилі заспівали вербам, та гарячий вітер не дає їм спати. Зустрічайте оплесками на нашій сцені Інна Дубик, Колискова, Люлі Бай. Ніч змінить день, вогонь
Дякуємо. Наступні виконавці нашого концерту, як солісти, розпочали свою роботу давно. А от як дуети дебютували на сцені міського палацу культури лише минулого року. І хоч дівчата за рік не здобули великої популярності, вони не засмучуються. Адже іноді їх можна побачити в музичному калейдоскопі на Коростень ТБ. Дует «Крила надії». Зустрічайте. Наш святковий вечір, виступ квартету «Кришталеві роси», керівник Микола Вузьнюк. Через сад.
ой, да писар пише, малює. Писар пише, малює, білечко цілує. Писар пише, малює, білечко цілує. Творчих колективів міського палацу культури на сцені продовжують народний гурт коростенські музики. Давайте ми підтримаємо і запросимо їх оплесками на нашу святкову сцену. А розпочнемо ми виступ коростенських музик із акомпанементу для дуету міського палацу культури, і заспівають вони вам пісню про баяніста. Гуляє баяніст, наш сусід.
Таке враження, що хлопці на вас запали. Я не знаю, як вам вдається не забувати ноти, коли біля вас труться дівчата. Хоча ж крім баяністів ще є і трубачі, і гітаристи. Ну, барабанчик – то окрема тема. Але зараз вам буде легше, адже на цій сцені з'явиться Олена Юрасова. І буде вона щось просити у куми. Кума, дай, Олена Юрасова кума, та... У кума буде просити. Кума, у кума. А, у кума, ну тоді у кума. Олена Юрасова та, звісно, на сцені акомпаніатори коростенські музики. Дякую. Зірка з народу. Я її так лагідно називаю. Ну що, друзі, наш святковий концерт продовжують чи не продовжують? Ви втомилися?
Супер, тоді ми продовжуємо далі. І зараз, як мені зізнаються самі коростенські музики, вони люблять підігравати комусь, але найбільше вони полюбляють грати інструментальну музику. Веро у виконанні коростенських музик. Народний гурт «Коростенські музики» Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Ну, надалі на нашій сцені з'явиться ще одна гостя, відома всім, можливо, не всім, але деяким людям відома, адже вона неодноразово з'являлася раніше також на сцені міського палацу культури, але це було в минулому. Зараз я хотів би запросити Тетяну вийти до нас, Наберушкіна, Тетяна Наберушкіна. Ну, давайте поаплодують зараз всі, хто її знають. І хто чули і бачили її виступи. Дівчина, яка сама прийшла, каже: Андрію, дуже хочу співати у вас на концерті і буду співати рок. Тому поціновувачам і любителям року присвячується, а я пішов балдіти. For a broken heart, no silent pray for a baby parrot. I'm gonna be just a face on the crowd. You gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I just wanna live with life and life.
to the ground. Tommy and Gina could never back down. Tomorrow getting hard and make no mistake. Lucky and even lucky God who makes your own breaks. It's my mind. Calling's no out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. It's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open. My friend he said I did it my way. I just wanna live with I'm alive. It's my life. Спасибо большое. Знаете, самое интересное, что 21 год назад, в 98 году, именно на отчетный концерт тогда еще Дома культуры, я первый раз вышла на эту сцену. И мне очень приятно, что я спустя столько лет опять здесь, опять на таком же отчетном концерте. И это было благодаря одному человеку, который присутствует в этом зале. Это Татьяна Сорока. Она замечательная скрипачка, вы должны ее знать. Она меня привела сюда за руку и говорит: ну ты ж поешь, так спой для людей. Чего ж ты поешь только дома? И я хочу сейчас спеть вам одну песню, такую душевную, потому что я знаю, что коростенцы — это люди с огромнейшей душой, глазами и душой. Босыми стань ногами на сердечную мозоль. Боль доставь мне наслаждение и царапай спину мне. Не явись, как исцеление. Светом будь в моем окне, светом будь в моем окне. Обними меня глазами, обними меня душой. Как пред строгими богами я перед тобой одной. Обними меня покрепче, да прижми к своей груди. Мне так будет много легче все принять и перейти.
пути, все принять и перейти. Поцелуй меня глазами, поцелуй меня душой. Оборвать все нити сразу легче, нежель по одной. Стебель жизни очень тонок, не губи его, шаля. Где-то там не спит ребенок, так похожий на меня, так похожий на меня. Так успокой меня глазами, успокой меня душой. И босыми встань ногами на сердечную мозоль. Для меня ты ангел Божий, без тебя такая муть мне. Скажи, ты мой хороший, и еще чего-нибудь не скажи, ты мой хороший, еще вам огромное. Я сейчас буду плакать, потому что, ну, родной город, когда так принимает, это очень приятно. Спасибо. Вы меня взрастили. Вот она я вся ваша. Спасибо еще раз, Коростень. Дякуємо. Тетяна Набрушкіна на нашій сцені. А зараз щастя всім глядачам. Буду бажати тріо міського палацу культури. Тому зустрічайте оплесками. Щастя нам, українцям! Роботящі люди, на щастя маємо право. У нас родючі землі і сонце золотаве. І тихо плине річка, дзеркалом усміхнеться. Хай же нам в Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться, в келихах золотих. Ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повінця, ще й гопака танцюй. Щастя нам, українцям, довгенько подаруй. Танцюй, щастя нам, українцям, доленько подаруй.
нам об'єднати на всі благі справи. Ради своїх нащадків, ради своєї слави, щоб ми жили як треба, щасливі в сьогоденні, і дякували Богу за це благословення. Нехай вина іскриться в келихах золотих. Ми з вами, українці, більше нема таких. Нехай вино іскриться в келихах золотих. Ще нема таких. Гей, наливай повітря, ще й опака танцюй. Щастя нам, українцям, новенько подаруй. Щастя нам, українцям, новенько подаруй. Про це нам говорять не тільки поети, що всьому свій час і всьому свій строк. Жінка з руками – це скриня з секретом. Мужчина з руками – це скриня казок. І я зараз хочу запросити на нашу сцену одного мачо, який… Мачо? Мачо Олександр Муш, який має всім сподобатись, тому що він виконає надзвичайну інструментальну композицію на тому баяні, до якого його ревнує його дружина, яка називається «Танго ночі». Отож, оплески, Олександр Муш, «Танго ночі».
Я завжди йому говорю, іди за поцілунками в зал. А він завжди втікає. Продовжуємо наш святковий день, святковий концерт. Ну і поки там готується ще один колектив, я на цю сцену хочу запросити Інну Дубик, яка вже сьогодні співала для вас колискову, а зараз вона виконує пісню із репертуара Ренати Довгаліс. І тільки сниться пісня Солов'їна. Зустрічайте Інна Дубик на нашій сцені. Люблю святою щирістю родину, але моя роздвоєна душа щоночі лине в рідну Буковину. Вітчизною не стане чужина, мачуха нам матір не замінить, не заважає серцю далина тебе любити, рідна Україно. І тільки сниться пісня Соловіна, крізь далеч світять свічечки. Дорожче чаклує сонце тричі золоте, та не таке, як українське сонце. Я проводжаю часто літаки, що земляки несуть на Україну. Колись я повернусь через віки, щоб вільно слухати пісню Соловіну.
Інна Дубек на сцені Коростенського міського палацу культури. На сцені Народний муніципальний аматорський оркестр духових інструментів Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Керівник Василь Чиколаєв. Інструментальна тема із кінофільму «Циган» або «Повернення Будулая». Продовжує нашу святкову програму оркестр духових інструментів, керівник Василь Чиколаєв та соліст оркестру Андрій Стретович. О соле міо. Зі нами
Теофенеста, твоя рестарія, квано фано до соле сенешене. Я говорю браво. Восходящая звезда Коростеня Андрей Стритович. Мені здається, ви вже втомились. Ще ні? Ну тоді, панове, продовжуємо і знайомимо вас іще з однією солісткою оркестру духових інструментів Юлія Матвієнко. Зустрічайте оплесками. I Saw You Dancing із репертуару групи Якіда. I saw you dancing,
наш святковий вечір триває. І у виконанні оркестру духових інструментів ми пропонуємо вам послухати фантазії на теми українських пісень. Шановні друзі, любі гості, на жаль, але наша зустріч підійшла до нашого завершення. Дві години музики та мистецтва пролетіли непомітно. Щиро бажаємо, щоб неповторний та багатий світ музичного мистецтва збагачував нашу духовність. А творцям та виконавцям бажаю, аби завжди мали натхнення, вдячного глядача та визнання. Маємо надію, що ви отримали насолоду від виступів творчих колективів міського палацу імені Тараса Шевченка. Мене звати Андрій Степанчук. Дякуємо за увагу і дякуємо, що сьогодні були з нами. До нових зустрічей!